Агробудівельний альянс «Астра» з гордістю представляє новий Fendt 936 Vario Power. З часів прем'єри легендарного трактора 926 Vario у 1995 році серія 900 Vario стала перспективною інноваційною силою в тракторобудуванні класу великих тракторів. Трактор Fendt 900-ї серії став найпопулярнішим великим трактором в Європі. Новий 936 Vario Power пропонує продуктивні технічні рішення, що економлять час і гроші як для роботи в полі, так і для пересування дорогами. Fendt 936 Vario Power – талант в найвищому прояві на ринку тракторів. Трактор, оснащений двигуном максимальною потужністю 360 кінських сил, володіє неймовірним тяговим зусиллям та потужністю, які за допомогою сучасних інтелектуальних систем використовуються більш ніж ефективно. Завдяки своїм винятковим якостям, новий 936 Vario Power є головним претендентом на роль основного працівника на вашому сільськогосподарському підприємстві. Відмінні особливості Fendt 936 Vario Power – це новий преміальний дизайн, поєднаний з найвищою функціональністю. Шестициліндровий двигун з чотирма клапанами на циліндр та об'ємом 7,8 літра і сучасною технологією для оптимальної економічності. Чудова мобільність за швидкості руху 60 км на годину. Незрівнянне тягове зусилля завдяки найбільшим шинам у цьому класі. Великі резерви корисного навантаження до 18 тонн допустимої загальної маси. Комфорт в роботі та пересуванні на найвищому рівні в кабіні типу X5 з новим сенсорним 7-дюймовим варіотерміналом. Протиугінна система Fendt Key Control. Безступеневий привід Vario від Fendt забезпечує найвищий коефіцієнт корисної дії в діапазоні від 8 до 16 км на годину. Найменша питома витрата палива – 195 грамів на кіловат на годину. Амортизація переднього моста, амплітуда до 30 см. Можливість роботи з швидкісними агрегатами. Забезпечення не тільки комфорту оператора, а також підвищення продуктивності трактора. Автоматичне та примусове для надважких умов роботи блокування диференціалу переднього моста. Високооб'ємна гума шириною 710 мм та висотою 215 см. Робочий тиск 1,1 бар, що забезпечує низький тиск на ґрунт та підвищення тягового зусилля за рахунок великої площі контакту колеса з ґрунтом при невеликій габаритній ширині трактора. 20 фар освітлення, 16 передніх та 4 задніх забезпечують можливість роботи 24 години на добу. Задня навіска з автоматичними зацепами дозволяє працювати з будь-яким європейським та американським агрегатом. Пневматичний компресор та пневматична гальмівна система в базовій комплектації. Можливість універсального використання та постійна наявність повітря для регулювання тиску в колесах та технічного обслуговування. У тракторах серії 936 Vario Power оптимально поєднані сучасні технології, які забезпечують професійним сільськогосподарським і підрядним підприємствам економічну перевагу. Власники можуть бути задоволені. Правильне вкладення коштів означає їх максимальне повернення в довгостроковій перспективі. Разом з трактором Fendt ви отримуєте передові технології. Офіційний дистриб'ютор Fendt в Україні, агробудівельний альянс «Астра» гарантує вам компетентну консультацію та високоякісне сервісне обслуговування за спеціальними цінами. Fendt – машина для переможців.